Навіть в салоні в Ле-Бурже похизувалися машинами майбутнього. Автомобілі, гелікоптер, два в одному. Новинка від словацьких виробників. Зовні апарат схожий на спорткар, має чотири колеса, два сидіння і кермо. Але при цьому оснащений авіаційним двигуном і має два крила. Такій машині жодні затори не страшні. Вона здатна злетіти просто із шосе. Коштує такий автомобіль 1 200 000 американських доларів. Виробники вже мають кілька замовлень.